Грудові дуже лісових птахів зіштовхуються в повітрі. Часно слухати ніч, торкатись невидимих крил. Ви готові зійти на північній платформі, підхопити цю давню мелодію. Грифель у дитячих руках проводить лінію дихання. Лінію, за яку не заступить вогонь. Бути разом, триматися світ, триматися разом посеред крил, які на щось в цьому повітрі опирались. Щось вихоплювали з нього, пружинили, прорізали світло в картонних коробках весни. Ви готові читати голос так пристрасно, ніби цілуєтеся з власним видихом, ніби освічуєтесь кисневі своєї країни. Ви готові говорити так, ніби саме від ваших слів залежить майбутнє цивілізації. Готові говорити про вечір так, як говорять про смерть в операційній. Це биття міста на вечірніх перехрестях. Спів, яким заливають гіпсові форми голосу. Спів, що наповнює поштові скриньки легень кореспонденцією вітру. Спів, що ламає хлібину мови, годуючи ранок житнім присмаком псалма. Всі, хто виявився достатньо сильним, аби протистояти темряві. Всі, хто став під знамена співання північної пори. Так ми видихаємо нашу свободу. Тютюновим димом прозоре склепіння ран. Так проступають лики запалень на вітражах легень. Так ми оспівуємо полеглих в золотому піску надвечір'я. Звучання і нічого більше. Радість і довгий тривалий вечір. Як голос, як дихання, збите співом і поцілунком. Спасибо. Ситуація, бо як перейти від Сергієвої високої поезії до моєї низької прози? Це така, ну, завдання фактично не виконуване, так? Mission impossible. Перевидання цього роману, то він вийде там на обкладинці, буде трошки інше. Тобто коханці юстиції, скорочено я почав називати КЮ, дві великі літери К і Ю. І я вирішив, що в наступному виданні на обкладинці буде просто велика літера Q. От латинське Q. І це будуть коханці юстиції. Тобто така іерогліфічна картинка на обкладинці. От. Роман має такий підзаголовок. Параісторичний роман у 8,5 серії. Тобто ніби з одного боку не історична проза, а якась, яка начебто удає зі себе історичну, спирається на факти, на документи, на реальні події. Тут 8,5, як ви вже почули, історії, остання обривається незавершеною. І з неї я трохи вам почитаю, бо вона єдина тут автобіографічна. От.